У Львові горіла обласна лікарня. Полум'я охопило дах будівлі. Довелося евакуювати майже 300 пацієнтів. 17 із них у тяжкому стані. Минулося без жертв, але збитки суттєві. Усі подробиці знають наші кореспонденти. Близько 11-ї години зайнялося на даху над відділенням судинної хірургії. Коли прибули пожежники, вогонь охопив майже 200 квадратних метрів покрівлі. У цей час оперували пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями. Жодної операції не переривали, кажуть медики. Усе завершили як слід, а вже потім вивозили хворих. Ми були в операційній. Так, якраз побачили дим зверху. Ну і ми закінчили операцію. І все, і нас евакуювали. Петро тиждень тому переніс операцію. Зараз чекає рішення лікарів, куди переведуть. Чоловік був у палаті, коли почалася пожежа. Каже, медики діяли злагоджено, паніки не було. Пацієнти допомагали одне одному. Не було страшно, тому що робилося все нормально. Хто може, я йду, я взяв того підвіз. Ну, тут якось наші люди, я наші люди. Зробили ми все, що могли. Вогнегасники використали всі. Позичили в сусідньому відділі, перекрили кисень. Перекрили всю електрику, все, що ми могли, ми зробили. Решту за пожежниками. Де саме загорілося і чому, наразі невідомо. Пожежі призначили найвищий рівень складності. Майже 100 вогнеборців прибули для гасіння. Через сильне задимання вони працювали по черзі. Стіни, по стінах штукатурка і обшивка очеретяна. Вона вся на горищі там. Ну, от в тих приміщеннях, які на горищі. Тому приходиться її всіх розбирати. Керівництво лікарні не знає, чому зайнялося. Головний лікар пояснює, приміщенню понад 100 років, дах дерев'яний. Саме у цьому корпусі через реорганізацію лікарні ще не встигли обробити стіни вогнетривкою речовиною. Ми обробили вже всі корпуса вогнестійкою рідиною. Зараз мали проводити якраз в тому корпусі обробку. Виділені під це гроші були, але ми перетворювалися в комунальне комерційне підприємство. Наші всі рахунки були закриті, ми не могли перерахувати гроші. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Підпал». Адміністрація лікарні підраховує збитки. Даніл Снісар, подробиці, телеканал «Інтер».